Це Ізяславська центральна районна лікарня. Приймати хворих на ковід тут розпочали 6 вересня, розповідає головний лікар медзакладу Олександр Агапій. Відділення працює на прийом хворих з ковід-інфекцією. Згідно плану, розраховано на 100 ліжок. Спочатку в нас йде заповнення по інфекційному відділенню, яке розташовано буде приймати 25 ліжок. Слідуючий етап – відділення неврологічне, терапевтичне і дитяче. От. Відділення забезпечує, ми маємо 35 точок кисневого доступу, 6 апаратів ШВЛ, з них 2 апарата експертного класу. За словами Олександра Агапія, лікарня на сьогодні забезпечена всім необхідним. Це для чого пристояти доктори повністю система постачання кисню. А це відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Тут готові до прийому пацієнтів із ковідними пневмоніями, розповідає завідувач відділення Олександр Мельник. В нас в відділенні зараз знаходиться 4 апарати ШВЛ працюючих. З них 3 підходять для неінвазивної ШВЛ. Тобто ми можемо взяти на себе, загалом відділення розраховано на 6 пацієнтів у нас. Ми можемо взяти 6 ковідних пневмоній до себе відділення. І 3 з них, якщо будуть потребувати неінвазивної ШВЛ, ми можемо посадити на апарат. Про перших пацієнтів, що лікуються у інфекційному відділенні, додає. Вони перебувають на підтримці кисневі. Там підведений кисень. Госпіталізуємо тих, які потребують кисневої підтримки, але не потребують дихання апаратом. Всі інші, які будуть потребувати ШВЛ, будуть переводитися до нас в відділення. До кожного апарату тут поставлено консолі. Це дає можливість до будь-якого ліжка під'єднати апарат ШВЛ і кисень, розповідає Олександр Мельник. Подавати кисень через кисневу маску або на носові канюлі. Ось через такі розетки ми можемо під'єднувати апарати ШВЛ. От безпосередньо апарат ШВЛ Белевіста, який працював на останній пацієнті в нас з метою неінвазивної ШВЛ. Ми спочатку з березня місяця закупили медикаментів і витратних матеріалів на 904 тисячі. Це були кошти місцевого бюджету згідно програми соціально-економічної підтримки. Ми орієнтовно так до 3 тижнів маємо запас. Ситуація в області змінилась на значне збільшення хворих на коронавірусну інфекцію, говорить заступник директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Тетяна Косовська. Через це було переглянуто обласний план перепрофілювання закладів охорони здоров'я Хмельницької області на користь збільшення закладів, які мають приймати хворих на коронавірусну інфекцію. Працювали вже Хмельницька інфекційна лікарня, Славутська, Донеєвецька центральні районні лікарні. Відповідно до прийнятого рішення, наступними були включені до переліку таких закладів охорони здоров'я за рішенням Міністерства охорони здоров'я, Кам'янець-Подільська центральна районна лікарня, Шепетівська центральна районна лікарня і Ізяславська центральна районна лікарня, а також Городоцька центральна районна лікарня. Це наразі ті заклади, які в області мають право займатися лікуванням хворих на коронавірусну інфекцію. За словами Тетяни Косовської, МОЗ дає дозвіл на відкриття чергової лікарні тільки у випадку заповнення більш як наполовину ліжкового фонду регіону. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.